Слава нашому Богові! Дорогі мої брати і сестри, в нашому житті бувають деколи такі ситуації, про які наше серце каже, що вони безнадійні. Є момент, коли віруюча людина молиться, і вона вірить в те, що вона отримує від Бога те, що вона в нього просить. Но буває так, що ситуація стає настільки безнадійною, що навіть віруюча людина перестає молитися до Бога, бо перестає вірити, що вона отримає від Бога відповідь на свою молитву. Я би сьогодні хотів нагадати нам декілька по-справжньому безнадійних ситуацій, в яких, здавало бися, людина вже не має жодного виходу, не має жодного шансу бути врятованою чи спасенною. Але Бог виходив на зустріч. У Євангелії від Івана в 11 розділі описана одна із самих безнадійних ситуацій, у яку може попасти будь-коли людина. У двох жінок, у Марії і у Марфи, захворів їхній брат. Ті жінки особисто були знайомі з Ісусом Христом. Вони вірили, що Ісус прийде і Він допоможе їм, тому що їхній брат Лазар важко хворий. Вони послали послів до Ісуса і просили Його: «Ісусе, поскоріше прийди, бо ми віримо в те, що Ти прийдеш і допоможеш нашому братові». Но справа повернулася гірше, ніж вони планували. Ісус не прийшов. До того часу, поки прийшов Ісус, Лазар помер. Більше того, його вже встигли даже похоронити. Коли ті дві жінки побачили Ісуса, вони розуміли, що справа їхня безнадійна. І з цією безнадійністю вони говорять до Ісуса: «О, якби ти скоріше прийшов, ми вірили до останнього, що ти прийдеш і ти допоможеш нашому горюві. Але тепер уже пізно, ось брат наш лежить у гробі, і ніхто йому вже не зможе допомогти». І в тій безнадійній ситуації Ісус говорить такі слова, і я би ті слова хотів назвати причиною своєї проповіді, темою своєї проповіді. Євангеліє від Івана, 11 розділ, буду читати із 39-го вірша. Ісус говорить: «Візьміть камінь». Сестра померлого Марфа говорить йому: «Господи, вже смердить, бо 4 дні, як він у гробі». Ісус говорить їй: «Чи не сказав я тобі, що коли будеш вірувати, побачиш славу Божу?» Тема моєї проповіді – «Віруй і побачиш славу Божу». І ось люди, які зібралися біля тієї печери, вони дивляться, чим закінчиться ця історія. А вона закінчується тим, що коли відвалили камінь, Ісус повіліває Лазарю, який 4 дні вже лежить у гробі, Лазарю вийде геть. І на чудо, і на здивування усім присутнім, Лазар виходить обвитий пеленами. Здивуванню людей не було меж. Вони не вірили в те, що щось подібне може статися. Ця ситуація їм говорила одно: вона безнадійна, і ніхто, і ніщо не може вже тут допомогти. Я вам нагадаю ще одну безнадійну ситуацію у одної жінки, вдови, яка залишилася без чоловіка, яка мала тільки одного хлопчика, одного сина, в якого вона вірила, на якого вона надіялася, з яким, напевно, сподівалася старість провести. Він чомусь помирає. І ось люди, розуміючи всю складність ситуації, плачуть, підтримують цю жінку. Йде похоронна процесія на цвинтар. Звичайно, там були віруючі люди, ізраїльтяни, які і чудеса Божі бачили, і десь, напевно, бачили відповідь Божу на свої молитви. Ну, вони всі йшли за похоронною процесією, як ми йдемо в таких випадках, і ніхто не вірив, що щось може ще змінитися. Но тою дорогою йшов Ісус Христос. І знов таке здивуванню віруючих людей не було меж. Тому що він повелів похоронній процесії зупинитися, і він повелів цьому хлопчикові, і він піднявся і став живий. Люди не вірили, що щось подібне може статися. Людська віра не говорила про то, но сталося велике чудо, на яке розум не міг дати ніякої відповіді. Вислухавши ці дві історії, ми можемо сказати так –
Ну, Ісус був на землі, Ісус може все робити. Ми, люди, трошки інші, як Ісус. І ми не можемо робити те, що робив Ісус. Я буду нагадувати місця Писання, де вже не було Ісуса, де самі люди, попавши в безнадійні ситуації, молилися до Бога. Був такий чоловік, Йона, якого Бог послав із певним завданням: «Іди, Йона, в Ніневію, і будеш говорити те чи інше». А Йона злякався і давай втікати від Божого лиця. Бог посилає велику бурю, люди кричуть зі страху, і Йона їм пропонує, щоб вони його викинули за борт, тому що вся ця буря зв'язана із ним. Вони борються, змагаються за його життя, але коли побачили, що то безнадійна справа, вони викинули Йону за борт, і Йона попадає в черево великої риби. Ситуація безнадійніша. Ситуація, з якої людський розум... Скажіть, що може людський розум говорити в такій ситуації? Тобі кінець. Ти в череві риби. Ну що ще може, яке ще може тут чудо статися, щоб ти визволився із цього черева риби? Йона був 3 дні і 3 ночі в череві великої риби. Я не знаю, що він там робив. Я так собі думаю, що спочатку, як він туди попав, його огорнув дикий жах. Потім він почав молитися, можливо, кричати, панікувати, плакати. І були 3 дні і 3 ночі. Були 3 дні, в яких можна було одуматися, оговтатися. Йона, напевно, плакав. А потім, коли вже не міг плакати, він, напевно, сказав сам собі: «Слухай, давай буду щось робити». І послухайте, що він собі каже, уже коли він 3 дні наплакався, набувся в такій безнадійній ситуації. 8-й вірш 2-го розділу книги пророка Йони. «Коли знемогла в мені душа моя, коли я вже наплакався, накричався, нарозневірився усьому, коли знемогла у мені душа моя, я згадав про Господа». Вже наплакався, вже набідувався в тій безнадійній ситуації. «Коли знемогла в мені душа моя, я згадав про Господа». 3 дні, може, в істериці був, 3 дні в ніщо не вірив, но на кінець 3-го дня він зробив дуже хорошу справу. Він згадав про кого? Про Господа. «Я згадав про Господа, і молитва моя дійшла до тебе, до храму святого твого». І далі каже: «А я гласом хвали принесу тобі жертву, що обіцяв, виконаю у Господа спасіння». В безнадійній ситуації на 3-ті сутки він каже золоті слова: «В Господа спасіння». І він почав молитися до Бога. Він згадав про Господа. І результат. Бог повеліває великій рибі. Вона його транспортує до берега, випльовує його на берег, і життя Йони продовжується, слава Богові. Є ще одне місце в Писанні, воно зв'язано із Давидом. Давид бере усю чоловічу частину своїх оцих охоронників, бере і йде на війну. В місті залишилися тільки жінки і діти. І коли амалекитяни виловили такий момент, що лишилися тільки жінки і діти, Давид з мужами пішов на війну, і вони взяли це місто в полон, забрали в полон жінок, забрали дітей, і коли Давид повертається з війни, місто спалене, нема жінок, нема дітей, нема самого дорогого для них у житті. Там у Біблії написано у цьому місті, що вони плакали стільки, скільки можна плакати. Чоловіки, солдати, воїни, вони так плакали, Біблія каже, що плакали дуже страшно. Втратили в один день все, що мали. І написано, плакали скільки можна плакати. Я не знаю, чи хтось із вас пережив таке у житті, що ти плачеш, а потім вже сліз даже нема, ти вже даже плакати не годен. Написано, плакали, поки могли. А коли перестали плакати, стали шукати винуватого. Взяли в руки каміння і хотіли побити Давида. Но там написані в цьому місці дуже золоті слова. Но Давид укріпився надією своєю на Господа. І він сказав, давайте вопросимо у Бога, що скаже Бог. В тій безнадійній ситуації, в якій здавалося, нема про що вопрошати Бога і нема про що молитися.
Кругом багато племен, пустиня, куди пішли, ніхто не знає. Вони самі втікають від Саула, вони самі їхнє життя, як кажеться, на волоску. Які в тебе є шанси? Но навіть в тій безнадійній ситуації Давид осмілився, і він каже, я вопрошу у Господа. І в тій безнадійній ситуації вони вопрошають у Бога, і Бог каже, іди, доженеш їх, віднімеш всіх жінок, всіх дітей, ні один не загине, всіх забереш назад. І Давид пускається в погоню, і сталося так, як сказав Бог. Ні одного померлого, відібрали всіх жінок, всіх дітей, слава Богові. Но цій чудовій історії є дуже хороші слова. Но Давид в своїй великій горю і смутку в надії укріпився на Господа. Я ще на закінчення прочитаю одну хорошу історію, яка вже зв'язана з апостолом Петром. Взяли Петра, 16 вояків його стережуть. Буває так, що коли людину беруть і сажають десь в темницю, ставлять коло неї одного воїна, чи двох, чи трьох воїнів ставлять. Для надійності поставили 16. Чотири четвірки. Ситуація безнадійніша. Нема на що надіятися. І, казало бися, нема про що молитися. Но написано, церква ревно молилася до Господа. Люди деколи кажуть, церква тепер не має сили. Написано, церква ревно молилася до Господа. Ми скажемо, так то молилася церква апостольська. Там у тій церкві була така віра, все, що хочеш, могли попросити, і Бог давав. А теперішня церква, через 2000 років, чи хіба вона щось може? Чи може нинішня церква щось? То апостольська могла. У них там була така віра, я вам зараз розкажу, яка була віра в апостольської церкви. Вони ревно моляться. Здавало бися, там нема ні одного сумніву. Тільки тверда віра і ревна молитва. І ось Бог приходить у темницю, посилає ангела, насилає сон на охоронників, випускає Петра. Петро сам не вірить, що то з ним проїсходить. Коли він вийшов вже на вулицю, і ангел Божий сказав, іди, він аж тоді повірив, що то не видіння, що то не сон, що то правда. Він сам у це не вірив, хоча був апостолом Петром. Но саме дивне там пише потім. Коли він подзвонив у двері чи постукав, де збиралася церква на зібрання, вибігла одна служанка рода, щоб відкрити двері. Коли побачила апостола Петра, церква ревно молилася до Бога, вона чи то зі страху, чи то з радості побігла назад. І каже апостольській церкві, слухайте, там Петро коло дверей. Знаєте, що сказала перша апостольська церква? Роді, чи ти рода нерозумна? Чи то з тобою, рода, щось сталося? Що ти таке нам говориш? Ви знаєте, таке дивне місце писання. Церква ревно молилася до Бога. Но коли Бог вивільняє Петра із темниці, прибігає рода і каже, слухайте, там Петро коло дверей. Церква би мала сказати, ну, звісно, а що ти так дивуєшся? Ми ж ревно молилися до Бога. Ти що, не вірила, що Бог нас почує? Церква так не каже. Ми вірили, ми молилися. А чого ти така, рода, здивована? Вони, роді, кажуть інше. Рода, ти що? В тебе є проблеми? Ти що, якась нерозумна? Дивіться, Біблія так і пише. Я вам прочитаю. То дивне таке місце писання, яке говорить, що апостольська церква були люди, такі самі, як ми. Вони могли теж сумніватися в чомусь. А ті казали їй, чи ти при своєму розумі? Але вона твердила, що так і є. Вони казали, ні, це його ангел. А Петро і далі стукав. Так пише в Діяннях. Вони там ведуть дебати. Кажуть, ти слухай, зійшла з розуму. Другі кажуть, та то ангел його. А Петро стукає у двері, слухайте, відкривайте поскоріше, бо мене випустили з темниці. Перша апостольська церква ревно молилася до Бога. Буває так, що ми люди, як і вони були люди, ми молимося, ми ревно молимося, але десь там, аж у глибині нашого серця, при наших ревних молитвах, ми кажемо, та де вже нам Бог поможе? Напевно, так молилися ці люди. Вони ревно молилися до Бога. Но якщо б вони вірили 100% вірою, що Бог зробить так, вони б не здивувалися.
Вони ревно молилися до Бога, але десь в серце їхнє, напевно, їм казало: «Ой, Господи, тяжкий случай. Вряд ли вже Петро звідтам вийде. Ну, але на всякий случай будемо ревно молитися до Бога». Люди деколи кажуть у церкві: «Давайте будемо ревно молитися». Давай. Моляться ревно, кричуть. А серце що каже? Чи вірить твоє серце? Ти кричиш, аж штори трясуться на вікні. А чи віриш ти? Чи не скажеш ти тій людині, яка принесе тобі добру звістку, що ти почута Богом, чи не скажеш ти тій людині: «Слухай, ти нерозумна чи розумна, що ти таке говориш?» Скажіть, чи може церква щось? Чи має церква силу? Має. Церква ревно молилася до Бога, і Бог відповів. Йона згадав про Господа, і Бог відповів. Давид виплакався добре, но згадав про Господа, і Бог відповів. Тому, друже дорогий, коли тобі тяжко, коли ти попав в безнадійну ситуацію, виплачся добре, викричся добре, може попадеш в істерію, може попадеш так, що руки твої опустяться, але потім став край таким наміром свого серця і згадай про Господа. І починай до нього молитися з вірою, і він вийде тобі на зустріч, тому що він є всемогутній. Люди здивувалися, люди казали, що ангел, то був не ангел, то був Петро. Чому? Тому що для Бога нема неможливого. Вони хотіли його вбити, але у Бога були другі плани. І ще хочу сказати на закінчення, буває по-іншому. І це не треба путати з вірою. Прийшов такий момент у житті Петра, коли його таки вбили. Я думаю, що коли його очередний раз взяли, і тоді церква за нього молилася, но Бог попустив, Бог дозволив, щоб на цей раз Петро був розп'ятий. Чому? Бо на то була на той момент його воля. Коли він сидів в темниці, і його хотіли вбити, Бог сказав: «Чекайте, не спішіть, ще не прийшов час Петра, він ще має для мене потрудитися». Но коли Петро потрудився, і коли вже Божа воля була, щоб Петро був забраний, тоді вже молися, не молися, ти вже нічого не зміниш, бо є така Божа воля. Тому, друзі мої, деколи буває, що віруючий помирає, і люди кажуть: «О, тепер нема віри, церква молилася, а він помер». І Петро помер, і помер, до речі, у молодому віці. І, до речі, історія каже, що всі апостоли, крім Івана, помирали у молодому віці. Я не вірю, що коли їх взяли римляни, коли взяло їх військо, я не вірю, що церква за них не молилася. Молилася, но була Божа воля, щоб вони на той час відійшли. Тому якщо сьогодні Бог деяких віруючих забирає з тої землі, не треба робити висновок, що нинішня церква не має віри, бо якби мала, випросила би його у Бога. Ми не знаємо волі Божої. Якщо нема волі Божої, не вмре. Якщо нема волі Божої, хай посадять в тюрму, хай риба проглотить, не умре, бо волі Божої нема. Но коли приходить воля Божа, молися, не молися, постися, не постися, Бог забере, бо така його воля. Більше того, я чув випадки, коли Бог казав, прямо казав, що його воля, щоб ця людина в даний момент була забрана з землі. Но люди противилися, починали плакати за тою людиною, вимолювати її у Бога, і Бог міняв свою волю, но міняв її не во благо цій людині, яка мала померти. Вона мала померти приготовленою. Бог бачив, що вона приготовлена, і прийшов час її забирати з землі. Но люди випросили у Бога, щоб не помер. І як потім показала практика, випросили не на добро і не на благо. Тому, друзі мої, воля Божа не тільки, щоб народжуватися, воля Божа на то, щоб і помирати. Звичайно, ми не маємо робити такий висновок: захворіла сестра в церкві, воля Божа, щоб захворіла, хай помирає. Ми подивимося, що з того вийде. Ми молимося. Ми молимося, ми просимо у Бога, щоб людина не померла. Но якщо би Бог чітко сказав, і є підтвердження, що воля Божа така, щоб людина померла, то вона помре, бо так хоче Бог. Але я кажу, якщо ми чітко не знаємо волі Божої, то треба молитися, і Бог має на все силу. Нехай нас Бог благословить, нехай Бог дасть нам віру живу, щоб руки наші не опускалися, і щоб ми не казали так, як казала Марфа з Марією Ісусе. Ісусе трошки вже запізно. Бог ніколи не запізнюється, в нього ніколи не буває пізно. Він своєчасно приходить на допомогу. Хай буде благословенне Боже ім'я. Ми будемо зараз молитися про те, щоб дав нам
Бог віру живу. Ісус сказав: «Майте віру Божу». Майте віру Божу. У мене амінь. Будемо молитися, щоб дав нам Бог віру Божу.